Не бачимось. Ну, в випадку з нашою командою не знаю, чи потрібно. Нам то якраз зараз. Ну так, звичайно. Чи не потрібна пауза, тому тут чисто битва за. Так, у цьому вау. Епізоді так, звичайно. Хотілося б Петку побачити, як чергове очко йде для його команди. Бачимо ми посмішки на обличчях. Кравчин промотає навіть тих, що за межами майданчика. Заражають вони своїми позитивними емоціями і сподіваємося, що позитив. Тільки як найкраще буде діяти ну, на тих. Я думаю, що зараз так, те, що робить Юлія Герасимова.